Оперативники кримінальної поліції Прилуцького райвідділу впродовж кількох годин встановили та затримали зловмисника, який незаконно заволодів автівкою місцевого мешканця. Крадений легковик вилучено. Повідомлення про зникнення автомобіля ВАЗ-2102 до поліції надійшло 4 червня. За словами заявника, він на ніч залишив автівкою, припаркованою у дворі приватного будинку, незачиненою. Співробітники відділу кримінальної поліції Прилуцького райвідділу негайно розпочали проведення першочергових розшукових заходів. Вже за кілька годин поліцейські встановили, що до злочину може бути причетний 40-річний мешканець Прилуцького району, який раніше вже був засуджений за скоєння аналогічного злочину. При спілкуванні з поліцейськими громадянин визнав свою провину та надав правдиві свідчення. Поліцейські викрадену автівку вилучили. Слідчий Прилуцького райвідділу поліції вніс відомості про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Згідно з нею, зловмиснику загрожує позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. Наразі викрадача автівки затримано. Триває досудове розслідування.